Ось це частина вулиці Пилипа Орлика. Тут поруч розташована лікарня швидкої медичної допомоги. За декілька десятків метрів звідси друга підстанція швидких, звідки машини вирушають на виклики до хворих. І зараз вулиця має ось такий вигляд. Від 5 до 10 викликів щодня отримує 77-ма бригада медиків, у якій працює лікарка Марта Курса. Розповідається, частина вулиці Орлика – єдиний шлях, яким можна дістатися до хворих у мікрорайоні Щурата. У нас тут є одна лікарня, тут є дитяча лікарня. Бувають пацієнти з травмами, і діти також ламають ноги, руки. І перевезти пацієнта по такому відрізку дороги з якимось нормально незафіксованим переломом або переломом зі зміщенням, навіть якби ти його дуже добре зафіксував, все одно є якісь рухи, і це усугубляє стан пацієнта. Це наше дорожнє покриття. І від станції до Миколайчука цей відрізок, він повністю в жахливому стані, таке враження, що це якась повоєнна дорога. Олег Гупало, водій 77-ї бригади, їздить цією дорогою щодня. Перевезіть дитину по такій дорозі. Перевезти таку дитину по такій дорозі, от буває немовля там і цього, ну, самі знаєте. Ну, а батьки потім кричуть до водія, як ти їдеш, навчися їздити, а як тут можна їздити? Вроді водій зі стажем, але проїхати ту дорогу, то втрачаємо хвилини-дві, що буває екстрений виклик, що можна людину довести, ми не встигаємо доїхати. Оминають цю дорогу і водії з 46-го маршруту, що має поруч кінцеву зупинку. На вулицю, коли по Орлику ми їздимо, але коли попросять люди. Там дороги немає і бачите, що тут робиться. Бачите, машина всі мере, але доріг немає. Про вулицю Орлика питаємо телефоном керівника відділу комунального господарства Шевченківської райадміністрації Миколу Бегея. На замовлення Шевченківської районної адміністрації виготовляється проектно-кошторисна документація з капітального ремонту дороги і тротуарів з заміною інженерних мереж на вулиці Орлика. Передбачається капітальний ремонт дорожнього покриття, ремонт тротуарних доріжок, заміна каналізаційного колектора довжиною 200 метрів, заміна водопроводу довжиною 400 метрів, заміна повністю всього вуличного освітлення, ну і збільшення паркомісць, часткова висадка зелених насаджень. Орієнтовно до 100 мільйонів, якщо враховувати і проектно-кошторисну документацію, і безпосередньо виконання робіт. За словами Миколи Багея, закінчити розробляти документацію мають цього року, а почнуть роботи цьогоріч тільки за умови, що на них виділять кошти з бюджету. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, ЮАЛ Львів.